Маргарита – ініціаторка святкування Дня рятівника у Дніпрі. 3 роки тому дівчина разом з однодумцями з молодіжної ради вирішила влаштувати свято для дітей. Сьогодні Маргариту з чоловіком під звуки сирен проводжали у подружнє життя. Всі люди живі, і ми повинні як-то себе оберігати. Хочемо його проводити для того, щоб популяризувати роботу структурних підрозділів, які нас охороняють. Тобто це пожежна допомога, це медична допомога, це поліцейська допомога, газова служба, які кожен день піклуються за наше життя. Таке свято – не тільки можливість дізнатися, як поводитися в екстреній ситуації, але й своєрідний день відкритих дверей у світ працівників рятувальних служб. Ризик, так, коли начебто людина досить спокійна, але не знає, що від неї саме очікувати. Коли людина агресивно налаштована, ти знаєш, що щось може бути. А бувають люди, які з тобою тобі посміхаються, а потім можуть зробити таке, що навіть не очікували. На пожежі, знаєте, коли люди страждають, там буває, приїжджаєш, пізно викликали, запізно приїхали туди, і людина згоріла там, допустимо, і це дуже важко. Особливо важко, коли неповнолітні діти. Найпопулярніше на святі – карета швидкої допомоги. Вакуумний матрас. При травмах таза, позвоночника – дуже хороший. Розстилаємо матрас зверху больного, кладемо пострадавшого. Формуємо по формі його тіла матрас і відсасується насосом, воздух там насос лежить, і він приобретає форму тіла больного. Тобто він зафіксований ідеально. Лікар невідкладних станів Володимир Петрович дає свої поради щодо здоров'я. Підвищення тиску більше 160, це вже є загроза. Хоча б раз в місяць десь перевіряти тиск. Зараз в аптеках це не проблема. Щоб знати свої цифри, то буває, що приїдеш, який для вас нормальний тиск. А я не знаю, нормальний. Анастасія Пернет, Андрій Сергієв. Новини 9 каналу.